Телеканал СК1 не тільки інформаційний, але і розважальний. Для вас в прямому ефірі СК Бенд. І це хорошо. Ну, як-то так. Поїхали. Йшов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час, як бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі, далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось зове мене в похід. Все буде добре для кожного з нас. Проходи, гляденький. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша ся мета, бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде там вся наша висота. Ми продовжуємо, і ще одна пісня на останок, правильно? Правильно, правильно? Да, AC/DC. Яка? Не знаю. Ну, будь ласка.
Ну що ж, шановні телеглядачі, залишайтеся за СК1. І для вас вокаліст Вікторія Хлань, ударник Леонід Придаченко, електрогітара Артем Цівко, бас-гітара Віктор Журавський. А разом ми, колектив телеканалу СК1, ми шукаємо оператора Трубача. Гарного вам дня! Залишайтеся, сьогодні буде дуже цікаво. Снято!